Шановна громада, на жаль, продовжуємо втрачати своїх найкращих земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне безцінне життя захисника, смілянина Гнатєва Андрія Івановича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Андрій Гнатів служив сержантом, командиром 3-го відділення взводу протитанкової керованих ракет військової частини Збройних сил України. 18 квітня 2024 року в районі Запорізької області загинув при виконанні бойового завдання. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Гнатєва Андрія Івановича. Знову болюча звістка прийшла в Смілянську громаду. Ми прощаємось з земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за вільне небо над нашими головами, за світле майбутнє наших дітей. Дякуючи таким героям, як Андрій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Коли московська нечисть перетнула кордони нашої держави, Андрій не став осторонь, а пішов захищати суверенітет нашої держави. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні! Герої слава! Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток прийшли в нашу громаду. Ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, мужній людині, який залишив сім'ю, рідних, близьких і пішов захищати нас з вами. Але на війні не буває без жертв. Немає слів виразити співчуття батькові, братові, сестрі, дружині, всіх, хто знав, поважав Андрія. Від імені міського голови Сергія Ананка висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! До спільної молитви запрошуємо священнослужителів нашого міста. Okay.
славному воїну Андрію і творимо і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі во Христі, брати і сестри! Сьогодні наша молитва лине до Господа Бога за душу оцього християнина Андрія. І так би було, знаєте, спокійно, зважно, як ця молитва, як лине до Господа Бога. Якщо б не тривожило, не терзало те, чому він сьогодні в Гомовині. Якби не тривожило, чому він загинув. І сьогодні молитва не за здоров'я, не многоліття, а вічний спокій. Ми сьогодні маємо можливість молитися у відносно спокійну нашому черкаському краї. Ми сьогодні маємо молитися і думати про наше майбутнє. Багато хто вже з нас думає про велике свято, яке приходить до нас. Сьогодні тіло воїна поруч тут, біля рідних, біля друзів. Але в той час, коли ми сьогодні молимося, його побратими у зовсім іншій атмосфері, там немає спокою. Там весь час адреналін і страх, що нема чим і нема як виконати свій обов'язок по захисту своєї батьківщини. Сьогодні ми живемо у стані війни. Питання до нас. Що ми робимо для того, щоб зупинити? Багато з нас сьогодні надіється на те, що ось буде зброя, ось хтось нам допоможе. Але ми бачимо, що не так все просто. Сьогодні ми молимося за нашого героя. Рідні, близькі, звичайно, не можуть змиритися з тим, що він сьогодні на щиті. Але душа його сьогодні лине до Господа Бога. І я впевнений, що він має що сказати. Він має що сказати перед Господом Богом, тому що він виконав свою місію до кінця. Чи ми будемо мати відповідь перед Господом Богом? Чи ми все виконали для того, щоб зупинити це зло, яке йде на нашу землю? Подумаємо про це. Тому наш обов'язок пам'ятати про наших героїв. Молитися за них, щоб Господь осолив душу воїна-героя Андрія в місті світлому, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання.